Господь Всевишній своєю рукою дарує вам всіх благ, всіх щедрот. Пам'ятайте, що найкращим радником у нашому житті є наше серце. Тому дослухайтеся до нього. Чиніть так, як воно вам наказує, як воно вам велить. Давайте гроші, то давайте хочете. Ми даємо їй належні задовільні. Заплатіть і беріть. Ми якраз на колготки ставимо. Нарисала не продаєш. Ну, де вона є? Дитину, все життя треба боротися. І в тому зусиллі, в тому терпінні, в тих часом різних негараздах народжується справжня любов. Як вам потрібно буде порятунку і захисту, пам'ятайте про цей храм і про нашу заступницю Царицю Небесну, яка завжди прийде вам на допомогу. Побажати, щоб він був відбитий вас, цей Христос, найперше в душі. Бо допоки він вас буде в душі, доти у вас все в житті буде гаразд. Де перевершений наречений Назар? Зустрічайте, наша наречена!
Вірте один одному, довіряйте один одному, любіть один одного, надійтеся один на одного. За віру, за надію, за любов!